Які б не були особливості у преміального сегменту смартфонів, параметрів бюджетних варіантів уже давно достатньо для задоволення не лише базових потреб. Але все ж потрібно зважати на саме якісних представників недорогих та функціональних смартфонів. Вітаю вас на каналі Жук.ua. Сьогодні ми глибоко дослідимо сферу бюджетних смартфонів, які не економлять на якості та функціях. Nice. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобаєчку під цим відео, щоб дізнаватись більше цікавинок зі світу гаджетів. Tecno Mobile – для багатьох найменш відома компанія з сьогоднішнього переліку. Вона відносно недавно з'явилася на українському ринку з 2018 року. У світі ж цей виробник має величезне розповсюдження. Відомий своєю прихильністю до доступності та інновацій, Tecno активно завойовує популярність, особливо в країнах, що розвиваються. Ми ж розглянемо одну з найбільш популярних моделей – Tecno Pop 5 Go. Tecno Pop 5 Go втілює суть духу бренду – першокласні функції за незначну ціну. Оснащений процесором Spreadtrum SC7731i та 1 ГБ оперативної пам'яті. Він забезпечує плавну роботу для усіх простих повсякденних завдань. Вбудованої пам'яті тут 16 ГБ. При цьому присутній немаленький 5,7-дюймовий дисплей IPS, що радує яскравими кольорами та пристойним кутом огляду, завдяки чому дарує приємний мультимедійний перегляд. Основна камера, 5 мегапікселів, не ловить зорі з небес, але робить детальні достойні знімки. А фронтальна камера на 5 мегапікселів чудово справляється з селфі. Гаджет оснащений акумулятором ємністю 4000 мАч, тому ви можете розраховувати на користування впродовж усього дня без підзарядки. Загалом, Tecno Pop 5 Go є чудовим вибором для користувачів, які шукають надійний смартфон, який чітко відповідає заявленим цілям та характеристикам за приємною ціною. Sigma Mobile – доволі гучне ім'я на нашому ринку, так як вони давно полонили серця любителів риболовлі, полювання та екстремальних видів відпочинку. Цей європейський бренд, заснований у 2016 році, швидко отримав визнання завдяки своїм міцним, але доступним смартфонам. Основний акцент усіх пристроїв націлений на довговічність і практичність, а під їх надійною бронею захована титанічна продуктивність. Сьогодні ми з вами глянемо ближче саме на модель Sigma Mobile X-Style S3502. З цікавинок в цього смартфону є вбудований акселерометр та датчик наближення. Він має чорний розбірний корпус, доволі велика рідкість у сучасних смартфонах. Елегантності пристрою додає вузька рамочка навколо екрана, а зручності – роз'єм для гарнітури на верхній грані та з'ємна батарея. Крім того, завдяки трьом окремим слотам на X-Style можна водночас встановити дві сім-карти та картку microSD. Завдяки процесору Unisoc Tiger T310 і 2 ГБ оперативної пам'яті ви можете розраховувати на постійну плавну багатозадачність. Вбудованої пам'яті тут 16 ГБ. 5,7-дюймовий дисплей HD+, який повинно бути в такого бренду, захищений склом Corning Gorilla Glass. Тому ви будете в повній безпеці під час незначних падінь та появи подряпин. Основна камера – 5 мегапікселів, фронтальна – теж 5 мегапікселів. У цій моделі передбачено акумулятор на 2750 мАч, що не викликає захвату, та в комбінації з усіма складовими телефону і при обмеженні медіафункцій служить досить довго. Корпорація ZTE – китайська транснаціональна телекомунікаційна компанія, заснована в 1985 році, є ветераном серед нашого сьогоднішнього огляду і зарекомендували себе як світовий лідер у галузі смартфонів. Відома своїми інноваційними технологіями та доступними пропозиціями, ZTE продовжує розширювати межі того, що можна отримати не за всі гроші світу. Давайте ж поглянемо, що нам пропонує модель смартфону ZTE Blade A71. ZTE Blade A71 є прикладом прагнення бренду пропонувати максимально багатофункціональні смартфони за конкурентними цінами. Завдяки процесору Spreadtrum і 3 ГБ оперативної пам'яті він володіє дуже хорошою продуктивністю як на свій сегмент. Смартфон оснащений 6,5-дюймовим HD+ дисплеєм із краплеподібним вирізом. Переглядати мультимедіа чи проводити час в геймінгу завдяки цьому є дуже приємно. Тут у нас уже потрійна основна камера – 16 мегапікселів, 8 мегапікселів та 2 мегапікселі з штучним інтелектом. Вона в реальному часі забезпечує приголомшливі фотографії з яскравими кольорами та чіткими деталями.
Також, на відміну від двох попередніх смартфонів, цей оснащений NFC. Якщо говорити про акумулятор, тут він ємністю 4000 мАч. Стабільний середнячок, якого може забракувати, якщо активно користуватись гаджетом. З усіма плюсами та мінусами фактом є одне. ZTE Blade A71 пропонує виняткове співвідношення ціни та якості. BlackView заснована у 2013 році і є китайським виробником смартфонів, відома своїми міцними та довговічними пристроями. Смартфони BlackView орієнтовані на пригоди на природі та промислове використання, розроблені таким чином, щоб витримувати екстремальні умови. Ми ж поглянемо сьогодні на BlackView A100. BlackView A100 – це стильний смартфон, який виділяється у нашому списку. Він є трішки вищим за бюджетом, але й значно потужнішим за характеристиками. Оснащений процесором MediaTek Helio P70 і 6 ГБ оперативної пам'яті. Він забезпечує дуже чітку і плавну роботу додатків, в тому числі ігор. Дисплей Full HD+, із діагоналлю 6,67 дюймів і захистом від Corning Gorilla Glass дає красу та надійність. Три основних камери 12 МП, 2 МП і 2 МП витягують вже значно більше, ніж бюджетні побратими. Його можна сміливо брати із собою, щоб фіксувати яскраві миті. Акумулятор ємністю 4680 мАч дозволить вдосталь часу фотографувати та переглядати контент. Тут також є NFC. Якщо ваш бюджет є трішки вищим мінімального, або ж ви потребуєте вищих параметрів для своїх задач, цей смартфон однозначно для вас. Напишіть у коментарях ваші враження від сьогоднішніх смартфонів. Сьогодні ми оглянули 4 чудових бюджетних представника від Tecno, Sigma, ZTE та BlackView, кожен з яких пропонує унікальні функції та можливості. Звісно ж, під конкретний запит та задачі. Ставте вподобаєчку під цим відео, якщо воно було корисним для вас. Дякую за перегляд, з вами була Вася, па-па!